Про таємні результати візиту в США делегації з України на чолі з Єрмаком, Свириденко та Рустемом Умеровим. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь ютуб-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати приховані результати візиту делегації з України і, власне, пов'язати це із тією частиною результатів, яка вже зараз стає явною для нас. Власне, в кінці серпня, на початку вересня відбувався візит української делегації Сполучені Штати Америки. Офіційно делегацію очолювала Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр України, міністр з економіки. Проте, знаєте, навіть сайт президента України використовував достатньо цікаві формулювання. Ну, до прикладу, що на зустрічі української делегації на чолі з Юлією Свириденко Андрій Єрмак зустрівся з тим-то, з тим-то. Можете перевірити на сайті, це таке цікаве формулювання. Тобто, з одного боку, делегацію очолює власне, Юлія Свириденко, з іншого боку, звітують про зустріч Єрмака із кимось. Хоча формально Андрій Єрмак не має повноважень. Але менше з тим, власне, ті зустрічі відбувалися, і преса писала, і американська, і українська, для чого делегація туди поїхала. Першим написало в свій час видання CNN про те, що українська сторона буде прагнути добитися від Джо Байдена і адміністрації США дозволу бити далекобійними ракетами по ударах по точках вглиб території Московії, по точках, звідки Московія завдає ударів по Україні. Це як одна із сторін, ну, само собою, прохання допомоги і так далі. І ця формальна сторона мала місце, і вона виявилася безрезультатною. Це те, що ми знаємо, це те, про що вже написали. Тобто, що от, ну, не переглянули свою позицію, бояться ескалації і так далі, і ракети далі застосовувати не можна. Така позиція адміністрації Байдена, якого малюють дуже-дуже великим другом України. Але ви думаєте, що заради цього питання треба відправляти аж таку величезну делегацію в Сполучені Штати Америки, а там, крім трьох перелічених осіб, ще насправді були, ну, ціла велика делегація, насправді, там і з Генерального штабу люди, і ще радниця Єрмака, і ще хтось, ну, тобто там досить велика компанія. Виключно для далекобійних ракет? А що це повідомлення там смс-кою написати? Ну, це я, звичайно, спеціально саркастично кажу, але по захищеному зв'язку, що не можна було озвучити. Дозвольте нам бити, тому що звідти нам завдають удари і так далі, і так далі. Це ж неодноразово і Зеленський вже озвучував. Що тут нового? Що виключно заради цього? І отут я хочу висловити своє припущення. Це припущення, воно є логічним продовженням того, що я казав впродовж останніх, мабуть, 2 місяців. Впродовж тривалого часу в колах зеленої влади в оточенні Володимира Зеленського йшли розмови про заміну прем'єр-міністра. Шмигаль уже всім набрид, і Шмигаль не є людиною Єрмака. Він пов'язаний із тим самим Ахметовим, і хоча він безконфліктний, без ніяких політичних амбіцій, і виконує, і так далі, але ця заміна назріла. І ось впродовж кількох місяців йшли перемовини. Дуже-дуже хотілося Андрію Єрмаку самому стати прем'єр-міністром. Але західні партнери, ну, цього, м'яко кажучи, не хотіли. Велика Британія, якби, категорично не хотіла б цього, і вони впродовж тривалого часу навіть на офіційних зустрічах старалися уникати будь-яких контактів з Єрмаком до моменту, поки московська армія не захопила 2 британських громадян, і їх треба було визволяти. З того моменту там Борис Джонсон вже змінив тактику, він тоді був прем'єр-міністром. Але от позиція Білого Дому, позиція Джо Байдена, вона була не настільки однозначна. І тут були варіанти. Проте, скоріш за все, з того, як виглядає зараз, таки адміністрація Байдена висловилася проти Андрія Єрмака в силу його очевидних хвостів, зав'язок і по лінії батька, і по лінії своєї колишньої роботи з Росією, по зв'язках з партією регіонів, і по тій всій критиці, яка зараз існує, і по тому, що писала західна преса, які вона удари акцентовані робила по Єрмаку. Насправді можна зробити чіткий висновок, що глобалістичні сили не хотіли бачити Андрія Єрмака на посаді прем'єр-міністра. Окремим проблемним пунктом щодо призначення Єрмака було те, що партія «Зелених слуг неукраїнського народу» не могла набрати голосів для призначення Єрмака. Всередині самої партії кажуть, що принаймні 50 депутатів категорично проти призначення Єрмака прем'єр-міністром. І ось почали вибирати, а ким же ж замінити? Кандидатура Юлії Свириденко називалася вже дуже-дуже насправді давно –
Проте впродовж кількох місяців чомусь ті зміни не відбувалися. І ось зараз ми спостерігаємо таку картину, коли відразу ціла група міністрів, віце-прем'єр Верещук написали заяву на звільнення. І, скоріш за все, Верховна Рада цього тижня, можливо, навіть сьогодні, завтра, буде звільнити цих міністрів з їх посад. Там і цей малюська, який в костюмі Снігурочки на Новий рік організовував шоу, виставляв фотографії і так далі. Ну, ще те збіговисько, насправді, дегенератів, але вони всі подали відставку. Чому? Тому що те, що було раніше слухами чи очікуваннями, воно вже почало ставати реальністю. Реальність така: нас очікують урядові зміни, зміни в кабінеті міністрів. Ці зміни будуть старатися максимально співставити із, я так думаю, із, увага, передвиборчою кампанією. За моєю інформацією, вже зелені слуги неукраїнського народу, Європейська солідарність Порошенка, вони вже привели в активність свої, так би мовити, виборчі штаби. Вже креативщики працюють, вже роздумують медійні стратегії і так далі. Вибори цілком може бути, що повинні відбутися наступної осені. Знову ж таки, ще є дуже багато невизначених деталей, як, до прикладу, проведення тих самих виборів в Сполучених Штатах Америки, що може дуже багато чого змінити. Але повернемось, власне, до змін в уряді, тому що це ключова тема нашого сьогоднішнього відео. Візит Юлії Свириденко в Сполучені Штати Америки – це були оглядини. Оглядини майбутнього прем'єр-міністра. За умови того, що Сполучені Штати Америки, очевидно, знають, що Юлія Свириденко є близько пов'язана з Андрієм Єрмаком. І саме завдяки тому, що вона стала улюбленицею Андрія Єрмака, що вона ніколи не сперечалася ні з Єрмаком, ні з Зеленським, брала під козирьок, треба виконувати. Задавала питання, це як пишуть ті, хто її знають, ті, хто були свідками, задавала питання не для чого це робити, а на коли це потрібно зробити і так далі. Що от вибрали таки її. І зараз вона оглядини в Сполучених Штатах Америки проходила, і ближчим часом ми будемо бачити, швидше за все, заміну прем'єр-міністра Шмигаля на прем'єр-міністра Юлії Свириденко. Я більш детально розгляну біографію Юлії Свириденко в окремому відео, скоріш за все, протягом ближчих кількох днів, тому що це важливо зрозуміти, хто вона, як вона зростала. Ну, фактично, особа, яка старалася показувати себе технократа, максимально безконфліктна, і яка обирала покровителя. Покровитель генерує завдання, вона ті завдання максимально чітко виконує. Такий неї був, якщо дуже-дуже коротко, життєвий шлях. Багато хто каже, що після того, як вона зараз вчергове повернулася в кабінет міністрів, але вже на посаду першого віце-прем'єра і міністра економіки, що вона одночасно не перестала бути заступницею Єрмака. Ну, це про дуже-дуже багато чого свідчить, власне, така фраза. Досить непогана стаття є на «Українській правді», де досліджували її життєвий кар'єрний шлях. Ну, але про це в наступному відео. Власне, скоріш за все, ближчим часом Шмигаля замінять на Свириденко. Ну і взагалі відбудеться перестановка. Підозрюю, що після цієї перестановки медійна кампанія буде готувати наш український інформаційний простір до виборів, для того, щоб українці в чергово були одурені і проголосували за якихось ворогів українського народу, ну, власне, в першу чергу за зелених слуг неукраїнського народу, які будуть проводити якийсь ребрендинг, а позиції Єрмака в новому уряді мають лише посилитись. Скоріш за все, вони розраховують саме на такі сценарії. Ну і, власне, в Сполучених Штатах Америки підозрюю, що сценарії і проведення майбутніх виборів, і, можливо, навіть отримування якихось безпекових гарантій з боку Єрмака для себе і для Зеленського в обмін на якісь послуги з участі в виборчій кампанії президента США. Ну, але це ми поки що не можемо дуже чітко констатувати, лише можу сказати, що в медійному просторі зараз в Україні стараються максимально підігравати там президенту США Джо Байдену, ну і це може стати для нас дуже великою проблемою. Хоча це роблять вони, але це може стати проблемою для всіх українців, за умови, якщо демократи програють вибори. Але це не тема сьогоднішнього відео, від вас прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися.
дізнаємося. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.